Отже, що стосується системи духовної освіти, як вона сьогодні існує в Українській православній церкві, то вона представлена головним чином трьома типами навчальних закладів. Це духовні училища, духовні семінарії і духовні академії. Значить, почнемо з академії. Академія на сьогодні розуміється як такий, скоріше, комплекс навчальний, який поєднує в собі всі три рівні вищої освіти, як вони існують у Болонській системі. Тобто, академією ми називаємо сьогодні такі навчальні заклади, в яких є бакалаврат, магістратура і, відповідно, там аспірантура, або, як зараз говорять, докторська програма. Тобто, якщо ці всі три рівні є, це значить академія. Що стосується семінарій, то це навчальні заклади, які реалізують бакалаврську програму. В нас в Україні немає семінарій в Українській православній церкві, які б реалізовували бакалаврат і ще й магістратуру. Тобто, теоретично ми допускаємо можливість магістратури і в семінарії. Але реально в Українській православній церкві на сьогодні немає семінарів, які б мали і магістерську програму. Ну, якщо брати сусідів, от, наприклад, в Російській Федерації, там вже, не знаю, років 10 іде ось така тенденція, коли регіональні семінарії відкривають і магістратури. От, в нас такого немає. Тобто в нас виходить так, що магістратура на сьогодні є тільки в академії. Теоретично вони можуть бути в семінаріях, ну, але, скажімо відверто, на сьогодні рівень регіональних семінарій, ну, навряд чи дозволяє їм зробити повноцінну магістерську програму. Тому їх, якби, немає. Що стосується училищ, то це певний такий рудимент. Училища активно створювалися з кінця 80-х і на початку 90-х, і вони потрібні були для того, щоб дуже швидко підготувати людей, які б могли, ну, перш за все, керувати церковними хорами, могли допомагати при звершенні богослужіння і могли б бути кандидатами в священство, які б мали якусь елементарну там освіту. Училище зазвичай або 2 роки, або 3 роки, значить, триває в них навчання. І от вони існували для того, щоб швидко заповнити цей вакуум. На сьогодні цей вакуум вже давно заповнений. Сьогодні вже існують постанови, значить, вищої церковної влади про те, що висвячувати у священний сан можна тільки випускників семінарій. Тому, якби, училища, ну, це такі, там, не знаю, школи регентів-псаломщиків. І вони, в принципі, в цю чітку болонську систему не вписуються. Тому теоретично вони б мали або дорости до семінарій, або просто припинити існування. Ну, але, ну, знаєте, закривати існуючі навчальні заклади ніби не зовсім правильно, тому зараз вони існують, але от їхній статус залишається до кінця невизначеним. От. І, в принципі, якщо випускник училища хоче поступити до семінарії, то він приймається тільки після спеціального індивідуального іспиту. На цьому іспиті ми з'ясовуємо рівень його знань і, виходячи з цього, беремо його або на другий, або, можливо, на третій курс семінарії, в залежності від того, який в нього рівень знань. Отже, оці три типи навчальних закладів на сьогодні існують в Українській православній церкві. І, в принципі, можна сказати, що наша система освіти на сьогодні, ну, вже підверстана під болонський формат. Тобто ми маємо бакалаврат, це семінарія 4-річна, магістратура, значить, діє тільки зараз в Київській духовній академії, вона триває 2 роки. Ну, і є аспірантура або докторська школа, ну, вона в нас триває 3 роки. Це те, що ми маємо. Що треба ще пояснити з приводу нашої системи освіти. Значить, як ми бачимо, наша система освіти, вона от існує у форматі семінарій-академій. В системі освіти Української православної церкви немає такої ланки, як богословський факультет. Тобто на сьогодні ми не виключаємо можливість їх відкриття якихось структур у світських університетах, які б опановували там, скажімо, православну теологію, але наразі, ну, такого досвіду майже немає. Майже немає. Ну, чому так? Отут якраз треба пояснити історичний генезис нашої системи.
Справа в тому, що так сталося, що принаймні в тій частині України, яка була у складі Російської імперії, не існувало богословських факультетів. На тих територіях, які були поза межами Російської імперії, наприклад, Буковина, у Чернівцях був університет, в рамках якого теж діяв богословський факультет православний, але це була Австрія, потім Австро-Угорщина. Для Австрії це була типова форма богословської освіти, богословський факультет. Для Російської імперії це було не типово. Російська імперія пішла шляхом створення паралельної церковної системи освіти в вигляді училищ, семінарій, академій, які підкорялися Святійшому Синоду і не були інтегровані до світських вищих навчальних закладів. Тому у вищих навчальних закладах в Російській імперії, в університетах, ну а це була і Україна, це були університети там в Києві, в Харкові, в Одесі. Вони хоча й мали кафедри церковної історії, церковного права, там богослов'я, такі кафедри були. Але богословських факультетів не було і, скажімо так, богословів університети не готували. От. Тому виходило так, що і в нас досі так якби зберігається, да, що фактично ми маємо свою церковну систему освіти. Вона орієнтована на те, щоб готувати кадри, які потрібні церкві, і відповідно замовлення робить церква, і ця система освіти на замовлення церкви відповідає. Тобто в цьому плані воно все якби органічно існує. Але виникає питання, що ці люди, які проходять навчання в цій, ну, умовно кажучи, церковній системі освіти, вони не є інтегрованими до загальнонаціональної системи освіти. Скажімо, за радянських часів таке питання взагалі не стояло. За радянських часів це була взагалі державна політика, що ця система церковної освіти, вона відокремлена, і вона і має бути відокремлена. Але і в пострадянський час, фактично, ми стикнулися з тим, що ну досить довго, я думаю, десь років 20-25 існування незалежної України, в політикумі панувала думка про те, що якщо церква від держави відокремлена, то це розповсюджується і на сферу освіти. Да, що от церква відокремлена, значить і церковна освіта, богословська освіта, широко якщо казати, вона теж має бути відокремлена від світської освіти. Що богослов'я – це внутрішня церковна справа. От як вони там хочуть, так хай своє богослов'я вивчають. Це їхня проблема внутрішня. Да? І досить довго усі спроби, причому різних церков, це йдеться не тільки про УПЦ, йдеться і про інші християнські конфесії, і греко-католики намагалися цим займатися, і свого часу Київський патріархат намагався цим займатися, але всі натикалися на те, що був певний довгий час в українському політикумі, був певний консенсус, що не треба якби пускати ось цю богословську освіту в вищу світську освіту. Ну, це змінилося, я думаю, десь з 2015 року, і зараз ситуація зовсім інша. Зараз, в принципі, існує можливість державної акредитації для духовних навчальних закладів, от за стандартом православна теологія, от якісь конфесії цим скористалися, якісь не скористалися, але теоретично ця можливість є. Ну і відповідно за державним законодавством існує можливість створення на сьогодні, ну можна, значить, надавати богословську освіту і в рамках вищих навчальних закладів, бо є спеціальність теологія, да, вона затверджена державою, і надавати цю спеціальність можна і у вищих світських навчальних закладах. От тут виникає інше питання, до якого я, мабуть, ще повернуся трішки нижче, яким чином взагалі може існувати богослов'я у світському університеті, і наскільки взагалі для реалій України це актуально. Так от, якщо тепер повернутися трішечки до історії, як воно в нас було в історії, то ми побачимо, що в принципі тут чітко розділяється наша от історія богословської освіти в Україні на такі два періоди: 17-18 століття, це стара Києво-Могилянська академія-колегія,
А потім 19 і початок 20 століття – це Київська духовна академія, ну і нова, якби, новий підхід. Так от, що характерно для 17-18 століття? В Україні існує Києво-Могилянська спочатку колегія, потім академія. Це абсолютно специфічний навчальний заклад, який існує під патронатом церкви, але надає при цьому повноцінну вищу освіту, як вона тоді розумілася. Тобто Києво-Могилянська академія у 18 столітті, вона не була духовним навчальним закладом, бо вона готувала не тільки духовенство, і там навчалися не тільки вихідці з духовного стану, там навчалися вихідці із шляхти, із міщан, із козаків, всі могли туди поступити. І у 18 столітті навіть більшість студентів Могилянської академії не були вихідцями із сімей духовенства. Тому це не сприймалося так, що це церковна освіта, це була загальна освіта, але під патронатом церкви, яка здійснювалася. От. Тому, скоріше, стара Києво-Могилянська академія, вона була ну, ближче за парадигмою до європейських університетів, хоча це дуже така віддалена аналогія, але тим не менше. Потім на початку 19 століття було звершено кардинальну реформу, ця реформа тоді охопила всю територію Російської імперії, і тоді було створено ось цю систему духовні академії, духовні семінарії, духовні училища, як три типи навчальних закладів. І, відповідно, тоді сприймалося так, що духовне училище – це початкова елементарна освіта, вони 4 роки, значить, курс навчання складав. Після цього семінарія – це середня освіта, 6 років навчання. І потім академія – це вища богословська освіта, 4 роки. І оця от система семінарія, академія, значить, і училище – це те, що перебуває у підпорядкуванні церкви, фінансується церквою і відповідає на церковні потреби. І, відповідно, назва «духовна освіта», вона, в принципі, вживається з 19 століття. І в 19 столітті ця назва «духовна освіта» означає, що це система освіти для дітей духовенства, для тих, хто вийшов із духовного стану. Тобто, для тих, хто народився в сім'ї священника, хто належить до духовного стану, к духовному сословію. Ці люди могли безкоштовно навчатися в системі духовної освіти. Тому для духовенства це було вигідно надавати своїх дітей до училищ, семінарій, а хто потягне і до академії. Якщо священник хотів свого сина віддати до гімназії, він вже за це мав платити. А якщо він віддавав до семінарії, це для нього було безкоштовно. І навпаки, ті люди, які не належали до духовного стану, тобто не були вихідцями із духовного сословія, якщо вони хотіли своїх дітей віддати до семінарій, вони мали платити. Да? Тобто це дуже важливий нюанс, тому ці дві системи, світська і церковна, вони майже не перетиналися. Да? Бо в принципі, якби, ну, віддавати свого сина в гімназію для священника і за це платити, ну навіщо, якщо можна віддати до семінарії? В семінарії він отримував майже ті самі знання, тільки з таким, скажімо, посиленим церковним елементом. Тому і виходило, що діти духовенства навчалися в духовній системі, вихідці із світських станів навчалися в світській системі. Да? І ці системи існували паралельно. От. І в результаті от ми і є сьогодні спадкоємцями ось такого дуалізму між світською і духовною освітою. Цей дуалізм абсолютно нетиповий для Європи. Бо в Європі система вищої освіти, як вона починав з самого початку формуватися, в університетах обов'язково мав існувати богословський факультет. Повноцінний університет – це університет, де є богословський факультет, філософський, юридичний та медичний. Да? Якщо нема богословського факультету, це вже не університет. Такого просто не бувало. От, тому зараз ми стикаємося з чим? Ми стикаємося з тим, що наша історично оформлена система духовної освіти, вона не стикується з європейським досвідом. Навіть в інших помісних православних церквах, ну, на сьогодні, я думаю, ніде немає от такої ситуації, як в нас. Ніде більше такого немає, ну, тільки в Росії, звісно. От, бо тут ми, ну, там, Росія, Білорусія може. От, це ті, хто от спільно, якби, стали спадкоємцями ось цієї ситуації. Але от ми підписуємо постійно угоди з різними помісними церквами, з різними
богословськими навчальними закладами, я можу сказати, що скрізь у помісних православних церквах Болгарія, Сербія, Греція, Румунія, ну і так далі, там, ну і в Польщі, в Словаччині, всі помісні православні церкви реалізують свою освіту в рамках богословських факультетів в університетах. Звісно, що в кожній державі по-своєму вирішується питання про взаємодію церкви і держави в сфері богословської освіти. Наприклад, в Румунії церква має просто повний пріоритет і майже повністю контролює богословські факультети, при тому, що вони діють в державних університетах і отримують державне фінансування, але при цьому там призначення професорів, затвердження програм і так далі неможливе без церкви. Тобто це робить церква. Тобто зміст навчання визначає церква, а всі там зовнішні речі відповідають якби державним вимогам. Да, інший полюс, це, наприклад, Греція та Болгарія. Там зовсім інша ситуація, там церква майже не має можливості впливати на богословські факультети, тому що вони діють в сфері державної системи освіти, і держава фактично не надає церкві жодних можливостей впливати там на призначення професорів, як я казав, там визначення змісту програм і так далі. То там зовсім інша ситуація, що, наприклад, там в Болгарії діє богословський факультет в Софійському університеті, але при цьому болгарська патріархія не має ніяких офіційних важелів, щоб на нього впливати. От, якщо в Румунії або в Сербії, там зовсім по-іншому. Там реально церква контролює богословські факультети, а от в Греції і в Болгарії майже не контролює. Да, тому тут є різні якби парадигми співіснування держави і церкви, але я ще раз хочу наголосити, що в європейському досвіді богословська освіта, у тому числі і православна богословська освіта, зазвичай реалізується в рамках богословських факультетів, і там у цього питання про те, значить, там визнавати дипломи чи не визнавати, яким чином там, значить, погодити духовні навчальні заклади, значить, з вищими світськими, там це питання не постає, бо там з самого початку система існувала по-іншому і працювала по-іншому. Тому ось ця проблема взаємин між духовною освітою і світською вищою освітою, це, ну, значною мірою типово така, значить, пострадянська проблема, я б сказав. Тобто це ті, хто стали історично нащадками Російської імперії, вони реально от успадкували цю проблему. І знову таки, як її вирішити, воно вирішується по-різному. Да, є вже зараз, можна бачити, різні підходи. Ну, в принципі, що стосується українського досвіду, ну, я б сказав так, що сьогодні, в принципі, в усіх конфесіях існують свої внутрішні системи духовної освіти, які фактично виконують потреби тієї чи іншої конфесії. Тобто кожна конфесія бачить по-своєму, як їй треба готувати, значить, для себе своїх служителів. От вона це і реалізує в межах своєї внутрішньої системи духовної освіти. В принципі, якби, якщо треба, щоб ця система готувала пастирів саме для цієї конфесії, то які проблеми? Вона внутрішньо існує, вона навіть, може, і не потребує державної якогось там затвердження. Да? Бо це законодавство, це допускає. Закон про свободу совісті та релігійні організації говорить чітко про те, що релігійні організації можуть мати свої духовні навчальні заклади, жодних проблем. От. Але з іншого боку виходить так, що є навчальний заклад, да, який за своїм рівнем відповідає світським вищим навчальним закладам, але при цьому виникає питання там певних соціальних гарантій для викладачів, соціальних гарантій для студентів і так далі. Ціла низка виникає різних питань. От, що фактично виходить так, що ці внутрішньоцерковні навчальні заклади, вони не мають того, що мають світські. І в цьому плані виглядають ніби як дискриміновані. Да, що от вони відокремлені від державної системи, і в нас там і студенти, і викладачі, вони якби поза цією системою. Якщо духовна система освіти ніяк не інтегрується до загальнонаціональної, то виходить, що там, ну, не визнані дипломи, не визнані наукові ступені, не визнані вчені звання і так далі.
Тому, в принципі, вже там з початку 2000-х активно йде цей процес пошуку якоїсь інтеграції оцих систем духовної освіти до загальнонаціональних. Да? І, в принципі, я ж кажу, що на сьогодні це вже стає можливим, але тут інша проблема, що для духовних навчальних закладів є дуже важливо зберегти свою ідентичність. Да, тобто, щоб держава якомога менше втручалася у зміст навчання, це перш за все, да, бо якщо викладаються богословські дисципліни, вони викладаються згідно там конфесійних уявлень, да, і держава сюди, якби, тобто, завжди є ось таке дуже насторожене ставлення до того, що держава зараз щось почне нав'язувати, почне втручатися, щось почне, значить, якийсь там диктат, да, в сфері освіти. А з іншого боку, якби хочеться все ж таки отримати всі ті можливості, які дає інтеграція до загальнодержавної, якби, цієї системи. От. Тому, в принципі, я можу сказати за Українську православну церкву, що в Українській православній церкві на сьогодні все ж таки переважає точка зору, що треба зберегти нашу систему освіти, як вона є. І на даний момент, наскільки я так бачу, ось такого палкого бажання шукати державного визнання зараз немає. Ну, я думаю, що це пов'язано взагалі з загальним контекстом відносин УПЦ і держави, що от така точка зору, що краще від держави триматися на певній дистанції. Да, якщо ми бачимо там в інших православних конфесіях, да, все ж таки точка зору про більш тісну співпрацю з державою, то я бачу, що зараз, ну, різні були періоди, колись ми там намагалися активно отримати державне визнання, потім я бачу, що такого бажання у керівництва, значить, більше немає, можливо, на майбутнє воно якось зміниться. От. Ну, і з іншого боку, все ж таки, я думаю, що в умовах України, так, я дивлюся на час, півгодини я майже говорю, значить, в умовах України все ж таки, я б не сказав, що у нас сформувалася на сьогодні якась оця альтернативна система богословських факультетів у світських навчальних закладах. Тобто певні намагання щось подібне робити, вони є, але проблема в тому, що коли створюється богословський факультет в світському університеті, то одразу постає питання, а хто буде, ну, скажімо так, куди будуть працевлаштовуватися випускники, оці умовні богослови. Да? Бо якщо це не є конфесійний навчальний заклад, то, значить, конфесія не робить замовлення для богословського факультету. А якщо конфесії не роблять замовлення, куди дівати людей, які професійно вивчають богослови? Да, оце теж одне із питань, яке постійно постає. Бо якщо богословський факультет не є тісно пов'язаним з якоюсь конфесією, як це, скажімо, в Європі. Там нема просто богословських факультетів. Вони або католицькі, або протестантські, або православні. І тоді вже зрозуміло, куди ці люди діваються. Вони інтегруються далі в свою конфесію. В нас виходить так, що самі конфесії для себе готують кандидатів там в служителів через свої внутрішні системи освіти. А що робити з тими, хто буде там, умовно кажучи, такими світськими богословами, от, то з цим, якби, ясності особливо я не бачу. Так, ну, якщо, не знаю, можливо на цьому і зупинитися, і подивитися, що ми бачимо тут з питаннями. От, бачу, що пані Людмила вже два питання поставила. Так. Питання до пана Володимира. Що вас не влаштовує в сучасній богословській освіті в Україні? І не тільки православні, і не тільки УПЦ, і які проблеми в західній духовній освіті. Давайте з західної почнемо. Значить, як я вже сказав, я думаю, що не можна говорити, мабуть, про західну духовну освіту. Ну, можна, але тоді треба зразу сказати, що в контексті, скажімо, не українському, а там європейському контексті, все ж таки краще говорити про богословську освіту, бо, скажімо, вища освіта реалізується там, як я сказав, на богословських факультетах. При цьому, наприклад, та сама католицька церква має свої семінарії,
які існують суто внутрі церкви, вони не мають державного визнання, і це можна назвати духовною освітою. Да? Бо семінарія необхідною є для того, щоб підготувати пастиря. От. Ну і зазвичай люди навчаються на богословському факультеті. Ті, хто навчається на богословському факультеті і планує далі займатися пастирським служінням, вона додатково ще проходить пастирські курси в семінарії, яких зазвичай немає на богословському факультеті. Тому тут для католиків зазвичай, і частково і для протестантів існує така якби взаємодія, що є богословський факультет, там можуть навчатися і ті, хто хоче приймати священство, і ті, хто не планує приймати священство, але ті, хто планує приймати священство, ті ще слухають особливий пастирський компонент в рамках семінарії. Тому тут якби є суто богословська освіта і є ще ось така якби духовна компонента. Значить, для Західної Європи, звісно, головна проблема, вона більш глобальна, це не просто проблема освіти, а це проблема церковного життя. Вона дуже просто формулюється, там криза пастирських покликань. Глибинна криза пастирських покликань. Значить, це стосується, в принципі, і католиків, і протестантів, хоча от я кілька років тому ми були в турне по богословських факультетах Німеччини, були на католицьких факультетах і на протестантських, всі вони говорять про секуляризацію, да, про те, що пастирських покликань стає менше, да, що студентів на богословських факультетах стає менше, що навчання на богословському факультеті стає менш престижним. Служіння в церкві. Да, там в них все більше і більше стає так званих церковних референтів, тобто людей, які працюють в церкві, які частково навіть виконують якісь пастирські, можливо, обов'язки, але не є священниками. Да, от, щоб цих людей якби максимально заохочувати, от розширяють з точки зору канонічного права оцей, значить, простір для маневру. А протестанти в європейському контексті, ми всі бачимо, що відбувається в протестантизмі, вони допустили жінок до пастирського служіння. І це призводить до того, що оцей якби сегмент людей, які потенційно готові до пастирського служіння, він розширяється в протестантських конфесіях за рахунок жіночого пастирства. І як ми бачимо, там же ж в скандинавських десь країнах, я вже не пам'ятаю, де в Фінляндії, здається, в лютеранській церкві в Фінляндії вже жінок-пастирів більше, ніж чоловіків. Да? Тобто це якби от як вирішується? Це проблема покликань, звісно, вона одразу відбивається на стані освіти. Щоб її якби вирішити, що треба? Значить, треба щось зробити, розширити якось ці можливості інтеграції до церкви. Католики, протестанти йдуть різними шляхами, але всі говорять про те, що криза є, але якось намагаються її долати різними шляхами. Тут кілька схожих питань. Як ви оцінюєте рівень сучасного богослов'я в Україні? Які маємо перспективи в цьому? І пані Людмила майже про те говорила, що вас не влаштовує в сучасній богословській освіті в Україні, і не тільки православній, і не тільки УПЦ. Що стосується богословської освіти та сучасного богослов'я в Україні, спробую якось коротко сказати. Все ж таки, я думаю, що таке поняття, як богословська освіта в Україні, поки що мені навіть важко уявити, про що йдеться. Да, бо коли говорять духовна освіта, я розумію. Да, от є і в Українській православній церкві, і в Православній церкві України, от і в протестантських конфесіях є свої вже там, роками існуючі там духовні семінарії, які виконують свої внутрішні завдання. А от богословська освіта, все ж таки, коли
говорять богословську освіту, то передбачається, що це все ж таки богословські факультети, або кафедри богослов'я, або там, не знаю, ще якісь такі структури, які все ж таки діють у вищих навчальних закладах. Ну так, щоб розрізняти, да, щоб розуміти, де духовна, де богословська. Якщо богословська, то я вважаю, що в Україні якоїсь усталеної системи богословської освіти її просто не існує. Є просто якісь ініціативи, більш успішні, менш успішні. От, але як богослов, як освіта, вона тільки формується, да, бо в нас не є сформовано. Ну, наприклад, я кажу, що в різних там країнах Європи вже роками є усталена система взаємодії держави і богословських факультетів. Як це має бути, як там хто кого призначає, хто за що платить, умовно кажучи, куди потім ці люди діваються. В нас цього нічого немає. В нас немає відповіді на питання, як держава взаємодіє там, значить, от з богословською освітою. Чи дає держава якесь замовлення на цих богословів? Вони потрібні державі чи не потрібні? Куди вони потім дінуться? Да? Тобто, якщо богословська освіта існує тільки для того, щоб підготувати викладачів, які потім в цій же богословській освіті і далі будуть викладати, да? Бо куди їм ще діватися? Да? Там люди, які закінчили семінарію, вони чітко розуміють, вони їдуть на парафії і починають служити. Вони якби траєкторію свою життєву бачать. А от я вважаю, що скажімо так, вищі навчальні заклади в Україні, які намагаються реалізовувати богословську освіту, і при цьому вони ніяк не афілійовані з якимись конфесіями, поки що вони в невизначеному стані. Бо, наприклад, є Український католицький університет. Ну, це зовсім інша історія. Це все ж таки університет, який себе позиціонує як університет, пов'язаний, напряму афілійований з Українською греко-католицькою церквою. Відповідно, вони вже якби виконують всі державні вимоги, але вони відповідають на запит церкви. Тобто вони пов'язані чітко з завданнями Української греко-католицької церкви. От, тому я не знаю, мені здається, що якоїсь системи богословської освіти, концепції богословської освіти в Україні, сьогодні вона тільки формується. Є різні погляди, якою вона має стати, ну, щоб вона вже зараз існувала. Мені здається, що поки зарано про це говорити. От. Ну і виходячи з цього, і якби з українською богословською думкою, також я думаю, що, на жаль, поки що, ну, ми більше, знаєте, ми, ну, якби запозичуємо щось іззовні, намагаємо якось це творчо засвоювати, розвивати, але сказати, що в нас на сьогодні вже є якась своя самобутня богословська школа, я такого теж не бачу. Ні в конфесіях, на жаль, там, ні в світських вищих навчальних закладах, поки що, мені здається, про це зарано говорити. Так, далі. Направлення в семінарії УПЦ береться від єпископа, знак питання. Після семінарії, чи має семінарист якісь зобов'язання перед церквою? Чув таку думку, що, наприклад, в РПЦ є відділ кадрового забезпечення, який слідкує за тим, щоб випускники семінарії висвячувалися протягом 2 років. Наскільки це відповідає дійсності? Значить, ну давайте з другої частини про РПЦ. Я не знаю достеменно, що на сьогодні відбувається у сусідів, не знаю. Можу сказати про ситуацію, яка була там, не знаю, років 10-15 тому. Дійсно, була така, значить, система, що кожна людина, яка закінчувала семінарію, в Росії це так було, хто закінчував семінарію, він не отримував диплома, диплом йому виписувався, але диплом залишався в семінарії, він отримував тільки довідку, диплом міг отримати тільки після того, як 2 роки він буде перебувати на церковному служінні. Це не обов'язково священство, це він міг бути там викладачем в семінарії чи ще, ну тобто знаходитись або працювати в якомусь там синодальному відділі або десь в єпархії. Тобто він закінчив семінарію, він після семінарії має перебувати на якомусь церковному служінні. Через 2 роки, якщо він успішно пройшов це служіння, він привозить до семінарії довідку від єпископа про те, що от я 2 роки служу, або я вже священник, або там не знаю, там, ну, тобто через 2 роки він може з'явитися до семінарії з рекомендацією єпископа, після чого йому віддають диплом. Ну, так було за моїх часів. Я сам у 2000 році московську семінарію закінчував, мені диплом видали за 2 роки, після того, як я 2 роки був викладачем, і мені тоді віддали диплом. Так було раніше.
Наскільки я розумію, сьогодні є намагання зробити цю систему ще більш такою жорсткою. От, ну, але не можу детально про це говорити, просто не знаю. От, ну і одразу принагодно заявлю, що всі ініціативи Учбового комітету Руської православної церкви на УПЦ жодним чином не розповсюджуються. У нас є свій навчальний комітет, який якби працює абсолютно окремо. От, ну там якби загальні там загальна якась освіта, вона є якби прозорою, да, але тим не менше, от ці всі речі про розподілення випускників, про порядок вступу і так далі, то це формується в нас окремо. Тому я не знаю, як на сьогодні в РПЦ. Що стосується УПЦ, семінарій. Дійсно, значить, вступ до семінарії обов'язково передбачає рекомендацію єпископа. Значить, після семінарії в нас такого жорсткої такої прям вимоги, що ти їдеш, працюєш, потім показуєш, значить, рекомендацію від єпископа, і тільки тоді тобі віддають дипломи. Такого в нас нема. Дипломи видаються одразу. В нас значна частина студентів, ну, далеко не 100%, але якась частина студентів приймають священний сан ще під час навчання. От, ну, і це якби заохочується, що починаючи з третього курсу семінарії, вже приймаються прохання про висвяту у священний сан. От чому це вітається? Тому що якщо людина висвячується під час навчання, то вона має можливість служити в нашому академічному храмі, проходити тут богослужбову практику, і це набагато краще готує священника. От, але далеко не всі приймають священство під час навчання. Ще значна частина після того, як закінчують, приймають священний сан. Ну, загальна практика така, що людина, з якої єпархії вона поступає, то зазвичай туди вона і повертається. От, ну, це переважна більшість якби студентів. Так, вони, коли вони вступають, вони вже мають якісь плани, куди вони після семінарії підуть. От, значить, тобто якихось там прям зобов'язань ми з них не беремо, ну, але досвід показує, що все ж таки більшість залишається на церковному служінні, хоча і є ті, хто, ну, провчився в семінарії і зрозумів, що він не визначений до церковного служіння. Ну, я вважаю, що і слава Богу. Людина зрозуміла, ну і пішла своїм шляхом, в неї буде багаж семінарії, не завадить. От, тому якихось там прям церковних покарань на тих, хто от закінчив семінарію, а потім десь пішов на світську роботу, у нас такої практики немає. Так, чи існує сьогодні проблема набору бажаючих здобувати духовну освіту? Ну, я вам що скажу. Знаєте, ми у минулому році... вже думали, що треба бити на спалах, бо реально була тенденція, коли з кожним наступним роком абітурієнтів було менше в семінарію. От, бо ну, ми на бакалаврат, в семінарію набираємо всіх бажаючих, хто має, треба тільки мати повну середню освіту і, ну, відповідно, бути членом православної церкви. Да? От, от, в принципі, це дві основні вимоги. І вже можна поступати. От, ну, набираємо ми традиційно в семінарію 60 людей, це два класи по 30 людей, дві групи по 30 людей. От, ну, і як я так пам'ятаю, скажімо, там років 10, там 12 тому, ну, у нас було не менше 120 заяв. Да, от на ці 60 місць, 120 заяв, це стабільно було, а то і більше. Тим більше в нас були якісь роки, коли ми не могли набрати 60 людей, не вистачало місць в гуртожитку, то брали тільки одну групу 30, і от уявіть, що було там на 30 місць 120 заяв, то це, в принципі, був нормальний конкурс. Але так, от на 60 місць 120 заяв. Але поступово почав конкурс падати. І було там 90-80 заяв на 60 місць. От, і так ми якось, ну, була тенденція, що менше, все менше і менше абітурієнтів. Ну, я думаю, що тут все ж таки є загальна тенденція секуляризації, це по-перше. Да, вона зачіпає, якби все суспільство, і оцих, якби, покликань церковних, їх теж, ну, стає менше. От, але в цьому році, хоча, знов-таки, в цьому році ми думали, що буде колапс.
От, бо пандемія. От, да, і плюс пандемія, як ви всі знаєте з новин, Лавру дуже добре зачепила. От, і ми думали, що люди будуть просто боятися до нас їхати елементарно. Да, що от все ж таки такі були новини, що тут вся Лавра перехворіла, от, і академію зачепила хвороба. Да. І дивним чином, я вже не пам'ятаю, скільки було. Ну, у нас, здається, щось близько сотні заяв було на 60 місць. Тобто, в принципі, в цьому році в нас було навіть більше, ніж минулий і позаминулий роки. Тому я б сказав так, що такої прям проблеми на сьогодні з абітурієнтами все ж таки немає. От, поки що, принаймні, от київська семінарія, ну, більш-менш, якби, нормально живе. Я знаю, що в регіонах там по-різному. В якихось регіональних семінаріях більш-менш з конкурсом. Ну, там я знаю, що Почаївська, Одеська, вони такі, якби, семінарії, куди багато завжди їдуть теж абітурієнтів. А якісь семінарії новостворені, в них там, можливо, менше. Да? Тобто, я знаю, що там Сумська, здається, Полтавська, от в них там собі з абітурієнтами було погано в цьому році. От. Ну, але Київська більш-менш якось тримається. Так, далі дивимося, який робиться акцент стосовно філософських предметів у академії, чи є взагалі такі предмети, якщо є, то який акцент робиться на цьому? Ну, філософія викладається, філософія, історія філософії, я думаю, що більше історія філософії. Ну, який акцент? Все ж таки ці предмети, скажімо прямо, не є першорядними. Вони важливі, але не є першорядними, бо в нас все ж таки на першому місці святе письмо, догматичне богослов'я, літургіка, церковна історія. Тобто оцих суто богословських та церковних предметів, їх досить багато. На цьому фоні викладання філософії, скажімо, психології, педагогіки, воно існує, але все ж таки, ну, ми не філософський вищий навчальний заклад, і не педагогічний університет, і не психологічний факультет. Тому те, що потрібно для опанування богословських дисциплін, те, ну, ми намагаємося давати, от, або те, що потрібно для пастирського служіння. Але все ж таки, ну, я не можу сказати, що там в програмах по філософії, я сам філософію не викладаю. Ну, але, наскільки я так знаю, традиційно все ж таки робився наголос на вивченні там античної, середньовічної філософії для того, щоб зрозуміти, якби, коріння і богословської термінології, яка безпосередньо з цим пов'язана. Ну, от якось таким чином. Так, доповнюючи попереднє питання, наскільки важливим є знання священника з філософії. Ну, от як я сказав, в принципі, воно є важливим, бо без загальної філософської культури неможливо повноцінно зрозуміти історію теології, це очевидно. От, ну, але все ж таки, я б не сказав, що ми аж занадто заглиблюємося у викладання філософії. Це просто навіть з точки зору обсягу годин неможливо. Так, пані Людмила Филипович, а чи є практика запрошення викладачів із інших православних і неправославних церков? А правда, що Трофімов з Офісу Президента донедавна вчився в семінарії УПЦ? Ну, починаючи з останнього, я особисто у пана Трофімова жодних іспитів не приймав, тому, якби, факт його навчання в нашій семінарії, як я кажу, я сприймаю максимум на віру. Я можу в це вірити, але своїм досвідом підтвердити не можу. Я не бачив його в аудиторіях, я не бачив його на сесіях там для заочників чи ще десь. Да? Не знаю. Можливо, в якості екстернату він навчався. Ну, знаєте, є ще форма екстерн, ну то хто ж його бачить, якщо в нього на руках окрема відомість, він там, як йому зручно, здає іспити. Мені він нічого не здавав, тому я не можу сказати, чи є він студентом, чи не є. От. Значить, а що стосується запрошення? Ну, я б сказав так. Якщо ширше це питання поставити, в нас для викладання тих дисциплін, які не є суто богословськими, ну, звісно, ми намагаємося запрошувати людей ззовні. Ну, наприклад, ту саму філософію в нас там викладали завжди традиційно люди, які мали відповідну освіту. І так і сьогодні є. Те саме стосується педагогіки, те саме стосується нових та давніх мов. Тобто ми самі не можемо підготувати викладачів для таких дисциплін, тому запрошуємо їх іззовні.
такого, щоб запрошувати цілеспрямовано викладачів з інших православних і неправославних церков для викладання, скажімо, богословських предметів, ну, такого досвіду немає. Все ж таки, в нас позиція така, що готуються люди для служіння в нашій конфесії. Да? Ну, наприклад, теоретично, що може бути? Ну, я там, як викладач там, католицизму і протестантизму, я можу запросити для зустрічі зі студентами, не знаю, якогось свого друга греко-католика в теорії. Да? Ну, це не буде, він не буде викладачем. Він прийде для того, щоб себе там якось показати і з ним поспілкуватися. Це можливо, да? Але це все ж таки не є викладач. Да? О, тому такого досвіду, щоб якби цілеспрямовано запрошувати викладачів з інших конфесій, такого досвіду немає. Але при цьому, ну, скажімо, у форматі там участі в конференціях, або навіть там публікації в наших виданнях, от такий, скоріше, досвід є. Так. Чи не заважає навчання в семінарії новоствореній сім'ї семінариста? Бо, як знаємо, якщо кандидат до священства хоче бути одруженим, то він мусить одружитись до хіротонії. Да, це цікаве, важливе питання. Дійсно, ну, в нашій ситуації завжди так обов'язково, що висвячують студентів у священний сан тих, хто або вже одружився, або прийняв чернецтво. Да, тобто, як нас кажуть, тих, хто вже определился, да, той, хто вже визначився, да, що в нього вже, так сказати, назад дороги немає. От, або чернецтво, або одружився. Тоді можна претендувати на висвяту в священний сан. Ну, що стосується ченців, то тут якби питань нема. Всі, хто приймає чернецтво, вони живуть тут, в лаврі, от, в гуртожитку. Ну, і тут якби якихось побутових проблем немає при висвяті в священство. А звісно, ті, хто одружується, то звісно, що вони ж вже не можуть жити в лаврі з своєю дружиною. Вони або винаймають житло у місті, ну або є досвід, коли, наприклад, людина десь із регіону одружується, і дружина живе там десь вдома, не в Києві. От, а значить, цей студент живе тут, навчається, але там періодично їздить додому до сім'ї. От, ну, але більшість зазвичай привозять дружин, значить, до Києва, і тут винаймають уже житло у Києві. Звісно, ну і тут ще що в чому плюс, що вони можуть, вони служать певний час в академічному храмі, поки пройдуть практику, коли вони вже здатні самостійно служити, зазвичай вони за відрядженнями служать на київських парафіях. От, їм дозволяють вже служити на київських парафіях, але вони ще студенти, вони не є в штаті офіційно, а вони, як я кажу, за відрядженням. Да? От йому дається відрядження на таку-то парафію там на час його навчання. Він поки вчиться, може там служити. Коли закінчить, відрядження його закінчується, і тоді вже він має увійти в штат якоїсь там єпархії. Да? От. Тому, в принципі, ну, по-різному, ну, знаєте, студенти різні. Є студенти, для батьків там якогось студента не проблема винаймати йому квартиру. Я не знаю, є такі, що навіть вже і купили, може, квартиру йому в Києві, і він тут живе. Ну, таких небагато, але в теорії такі можуть бути. Да. Для когось це складно. Але якщо він починає вже служити на київській парафії, да, то це вже, в принципі, теж певна підтримка, яка дозволяє якось винаймати житло. От, ну, я б сказав так, що по-різному це не так просто, ну, але в цілому таке є. Так. Наскільки важливий формаційний аспект православних семінаріях? Чи є вимоги щодо певного часу формації? І якщо є, то наскільки пандемія вплинула на нього? Ну, я так розумію, що це питання, ну, за самим формулюванням, скоріше, з католицької парадигми, да? Значить, наскільки я вірно розумію, що мається на увазі, наскільки важливий формаційний аспект. Значить, дійсно, підготовка до прийняття священства, ну, а семінарія – це підготовка кандидатів у священний сан. Вона передбачає і певний компонент опанування знань, і так званий формаційний або виховний компонент. Да? От, в нашій семінарії всі, значить, ну, взагалі, семінарія, духовна семінарія, вважається навчальним закладом закритого типу. Що значить закритого типу? Це означає, що всі студенти, які вступили до семінарії,
Вони не просто приходять сюди на лекції, а потім ідуть додому. Вони всі живуть тут, живуть в гуртожитку і дотримуються внутрішнього розпорядку. Що це означає? Це означає, що кожен ранок вони мають ранкову молитву. Вони за певним графіком мають, там співати за богослужінням або допомагати при звершенні богослужіння. Кожну суботу, неділю і свято вони обов'язково мають бути присутні, в храмі на богослужінні. От, і так далі. Відповідно, є там ще ціла низка інших вимог. В них є там, час підйому, час вечірньої молитви, час, коли вони відходять до сну і так далі. Тобто, якщо людина 4 роки навчається в семінарі, вона 4 роки живе за цим внутрішнім розпорядком, який сам по собі теж її виховує. Да? І для, я б сказав так, що в нас 90% випадків, коли ми людину відраховуємо від семінарії, це випадки дисциплінарні. Це випадки, коли людина стає зрозуміло, що вона там за своїм стилем життя, за своїм відношенням не відповідає тому призначенню, до якого вона йде. Нашого люди, ми бачимо, що він не може бути священником саме з моральних причин. Да? Тому оці відрахування, які в нас є, я б навіть так сказав, що багато що можуть простити у навчанні. От, але якщо ми стикаємося з якимись проблемами, от саме у виховній сфері, от то там більш суворий підхід, бо це ж якби люди мають завтра стати священниками. Якщо ми бачимо, що вони до цього не підходять, то відповідно вони відраховуються. Тому я б сказав так, що весь підхід повністю, як він є до навчання, в нас він такий, можна сказати, формаційний, бо ми намагаємося формувати особистість таку, яка б могла завтра бути пастирем церкви. Не знаю, якщо я вірно зрозумів питання, то що стосується кандидатів священця, в нас немає такої прямої вимоги, щоб там от людина, яка приймає священний сан, щоб вона перед хіротонією ще проходила там якісь особливі духовні вправи. В православній церкві такої вимоги немає. От. Але якщо людина із семінаристів претендує, то в принципі весь враховується, коли рекомендують до прийняття священного сану когось із студентів, то чітко дивляться характеристики класного наставника, як він себе поводив, як він відвідував храм і так далі, що це все береться до уваги. Я не знаю, наскільки я відповів на ваше питання. Так, у нас уже 12. Володимир Вікторович, у вас же в 12:00 лекція, ви забуваєте. Лекція тут от має початися. Давайте так. От я бачу, тут пару питань ще є, я гляну. Може, там скажу ще пару слів з того, щоб нікого не залишити без відповіді. Мабуть, на тому і закінчимо. Так, чи є якісь міжконфесійні зв'язки, у якій формі? Можливо, не лише в освітньому процесі. Якщо можете, розкажіть, будь ласка, коротко про розпорядок, побут та активності. Я про розпорядок та побут дуже коротко сказав, найбільше, мабуть, часу немає. Так, чи готові ваші студенти брати участь у таких інформаційних семінарах, як сьогодні, через Zoom? Чи дозволено? От, так, понятно. Що стосується міжконфесійних зв'язків? В якій формі міжконфесійні вони є, якщо говорити про міжконфесійні зв'язки Київської духовної академії, не про всю церкву, бо це зовсім інше питання. Про Київську духовну академію, по-перше, я вже сказав, що в нас ми відкриті до того, щоб запрошувати представників інших конфесій на наші наукові заходи. Тобто в нас на конференціях, там на семінарах бувають представники інших конфесій, це не проблема. По-друге, є досвід укладання угод з богословськими факультетами, скажімо, католицькими або протестантськими. Да? Тобто є контакти, коли ми відправляємо на навчання там на захід наших студентів, вони можуть навчатися в католицьких, там, протестантських або екумінічних різних міжнародних установах, то це теж сюди відноситься до цих міжконфесійних зв'язків. Представники академії, я не як представник академії, а як представник УПЦ, вхожу, наприклад, там, до екумінічної міжнародної групи примирення. Да?
От, ну, це теж якби, ну, проводимо раз на кілька років в Україні конференції цієї групи. Ну, це теж, в принципі, абсолютно така міжконфесійна якби, платформа. Ну, і так далі, і так далі. Тобто, міжконфесійні зв'язки, вони є. Ну, не знаю, я б не сказав, що вони аж прям такі, аж занадто активні, але, ну, в принципі, вони є і, ну, якось, якусь користь все ж таки нам приносять. Так, чи готові студенти брати участь? Ну, не знаю, мені здається, що студенти наші готові. От, не думаю, що їм прям заборонено. Ну, але, знаєте, от тут було питання про внутрішній розпорядок і активності і так далі. Ну, оскільки в нас, бачите, церковний навчальний заклад закритого типу, то, як у нас говорять, все треба по благословінню. Да? Якщо там, значить, проводиться якийсь семінар, просто погодити з нашим керівництвом. Значить, що от ми хочемо провести якийсь спільний семінар там з студентами, кудись їх запросити. Ну, в принципі, в нас наші студенти там регулярно десь ходять на ті самі студентські конференції до київських вищих навчальних закладів. О, десь там виступають і беруть участь в круглих столах і так далі. Тому, ну, якщо це можливо в офлайні, то це можливо, я думаю, і в онлайні. От, ну, от якось так. Ой, щиро дякуємо за предметну розмову. Так, да, ну це вже не питання. Ну, я думаю, що, в принципі, основне те, що я хотів сказати, я сказав. Ну, сподіваюся, що було якось цікаво і корисно. Ми відкриті до спілкування. Володимир Вікторович, да. Дозвольте вам подякувати від організаторів і учасників семінару «Релігія в особах». Сьогодні ми зібрали аж 40 чоловік. Це аншлаг, по суті діла, ваша доповідь викликала. Доповідь цікава, як каже Людмила Олександровна, цікавенна. От, тому в основному сьогодні практичні речі ми чули. Хоча я знаю прекрасно, ви дуже гарний науковець, і ми залишаємо за собою право запрошувати вас і далі на обговорення наукових проблем, наукових питань і церковної історії, і сьогоднішнього дня тощо. Тому ми вам дякуємо, відпускаємо вас на лекцію. Дякую. А тут до спілкування в майбутньому. Все, дякую, відключаюсь. Дякую вам.